Quick Minds for Ukraine 4, Unit 6, Lesson 4, Pupil's Book, page 55, Підручник, сторінка 55. Exercise 1. Listen and say the letter. Вправа 1. Послухай та скажи літеру. Pupil's Book, page 55. 1. Listen and say the letter. 1. When I was a young man, I did lots of sport. I went swimming in a very cold lake one day. The water was really cold. The next day, I had a cold. 2. Another day, I climbed a big mountain. A rock fell and hit my head, and I had a headache after that. 3. I often went running. One day, I hurt my foot because I fell, but I didn't have to go to hospital. Now, let's read and check. А зараз давайте прочитаємо та перевіримо. When I was a young man, I did lots of sport. Коли я був молодим чоловіком, я багато займався спортом. I went swimming in a very cold lake one day. Одного дня я плавав у дуже холодному озері. The water was really cold. Вода була справді холодною. The next day I had a cold. На наступний день у мене була застуда. Picture C. 2. Another day I climbed a big mountain. Іншого дня я виліз на велику гору. A rock fell and hit my head, and I had a headache after that. Впав камінь і ударив мені в голову, і у мене боліла голова після того. Picture B. 3. I often went running. Я часто бігав. One day I hurt my foot because I fell. Одного дня я поранив свою ногу, тому що я впав. But I didn't have to go to the hospital. Але мені не потрібно було звертатися до лікаря. Picture A. Exercise 2. Listen and say. Вправа 2. Послухай та скажи. Pupil's Book, page 55. 2. Listen and say. I felt awful yesterday. What was the matter? I had a headache. I hurt my foot. Let's read and translate. Давайте прочитаємо та перекладемо. I felt awful yesterday. Я почувався жахливо вчора. What was the matter? Що сталося? I had a headache. У мене боліла голова. I hurt my foot. Я поранив свою ногу. У всіх реченнях, які ви бачите у вправі 2, є дієслова у другій формі. Вони виділені у нас зеленим кольором.
Як ви знаєте, в англійській мові є дві групи дієслів – правильні та неправильні. У нашій вправі ви можете побачити неправильні дієслова. Правильні дієслова минулий час утворюють за допомогою закінчення «ід». Неправильні дієслова потрібно запам'ятати. Давайте розглянемо деякі неправильні дієслова. Be – воно в нас було у другому реченні. В минулому часі має форми was та were. Was ми вживаємо для однини, were – для множини. Дієслово перекладається «бути». Feel – felt – відчувати. Have – had – мати. Hurt – hurt – поранити, поранитися. Fall – fell – падати. Break – broke – ламати. Run – ran – бігати. Запам'ятай, будь ласка, дієслова з цієї таблички. Exercise 4. Think of a story from your past. Write it in your notebook. Вправа 4. Подумай про історію з твого минулого. Напиши її у своєму зошиті. Ми з вами будемо складати речення з різними дієсловами у минулому часі. Про ті події, які з вами відбувалися раніше. Ви можете брати дієслова з нашої рамочки, з таблички, які ми сьогодні вивчали. Також можна розповідати про дії інші, використовуючи правильні дієслова. Example. Зразок. I felt awful last week. Я почувався жахливо минулого тижня. I had a headache. У мене боліла голова. My brother felt awful last summer. Мій брат почувався жахливо минулого літа. He fell down and broke his arm. Він упав і зламав свою руку. Можна використовувати, звісно, не лише негативні якісь речення. Можна розповідати про позитивні речі, які з вами відбувалися. Нагадаю, для побудови речень ми використовуємо минулий неозначений час. Якщо у вас речення з неправильними дієсловами, ви користуєтесь табличкою, після підмета вживаємо другу форму дієслова, яку беремо з таблички. Якщо у вас речення з правильними дієсловами, до дієслова додаємо закінчення «ід» для утворення минулого часу. Exercise 1. Look and read. Write yes or no. Право 1. Поглянь та прочитай. Напиши слово yes – так, або слово no – ні. Last week my parents, my brother Nick and me had a picnic in a forest. Минулого тижня мої батьки, мій брат Нік та я мали пікнік у лісі. Our dog Brit was with us too. З нами також був наш собака Брит. The weather was cold, but it was sunny. Погода була холодна, але було сонячно. We didn't swim in the lake, but we climbed a hill and played different games. Ми не плавали в озері, але ми вилазили на пагорб і грали різноманітні ігри. My brother
ran very fast and jumped on the rocks. Мій брат дуже швидко бігав і застрибнув на камені. He wasn't careful and fell. Він не був обережним і він впав. He hurt his leg. Він поранив свою ногу. In the evening, we went to the hospital. Увечері ми поїхали до лікарні. The doctor said that his foot wasn't broken, but he needed some rest. Лікар сказав, що у нього не зламана нога, але йому потрібен був відпочинок. Nick felt awful that day, but he is better now. Нік почувався погано у той день, але зараз йому краще. 1. The weather was sunny. Погода була сонячна. Yes. 2. Children swam in the lake. Діти плавали у озері. 3. Нік fell down and hurt his leg. Нік упав і поранив свою ногу. 4. The family went to the hospital. Сім'я поїхала у лікарню. 5. The doctor said that Nick's leg was broken. Лікар сказав, що у Ніка зламана нога. 6. Nick feels better now. Нік почувається краще зараз. Виконай, будь ласка, вправу 1 з цього відео у своєму робочому зошиті.